У суботу на блокпосту при в'їзді в Славутич сталася надзвичайна подія. Під'їхав автомобіль чорного кольору Audi. Тип кузова універсал. Почалась перевірка документів військовослужбовцями роти охорони. Водій надав свої документи, а пасажир не надав свої документи для встановлення особи. Надалі вийшов з автомобіля і почав себе агресивно поводити та використовувати нецензурну лексику по відношенню до військовослужбовців, на що я спостерігав, дивився. Далі підійшов для вирішення цього конфлікту. Він і на мене почав якби надалі використовувати нецензурну лексику, почав агресивно діяти і намагався начебто спровокувати бійки. Бійку. Для вирішення цього конфлікту було прийнято рішення визвати наряд поліції. Наряд поліції прибув дуже швидко, дуже оперативно зреагували. Працівники поліції представились, відрекомендувались, почали вирішувати це питання. Але документи, щоб розпізнати особу, він не надав і надалі продовжував вести себе агресивно і так само, наче як провокувати бійку, і не надавав свої документи для встановлення особи. Надалі працівники поліції попросили його присісти в автомобіль для встановлення особи, на що він почав розмахувати руками, і тому було прийнято рішення працівниками поліції затримати його і застосувати кайданки. Тут же ми подивились відео, зняте на мобільний телефон. Громадянин, назвемо його ПХ, поводився досить розв'язно. На жаль, показати все ми не зможемо, так як мат звучить через слово. Випив, успокойся. Ти буксуєш, а не я, поняв? Я говорю, успокойся. Ти успокойся. Ти успокойся. Ти успокойся. Тикалка маленька ще. Тикалка маленька. Ти. Дітю, сядь в машину. А то що? Сядь в машину і сиди. Що буде? Ну, ти не знаєш, які закони є? Вона мені поняла твої закони. Вот то, що ти ведеш себе некультурно, це твоє вже право. Що далі? Дальше сядь в машину, веди себя дальше чемно. Чемно веди себя, громадянин. Громадянин, сядь ти, будь ласка, в автомобільний засіб. А ось у поліцейській дільниці громадянин ПХ поводився як глухонімий. Побачивши відеокамеру, взагалі замовк. І закривши капюшоном від куртки, єдине, що він пролепетав невпевненим голосом: «Я забороняю себе знімати». Довелося спілкуватись з поліцейським. Він погрожував працівникам поліції, да. Вів себе, скажімо так, не зовсім коректно, виражався нецензурною лайкою в бік працівників поліції, не реагував на їх зауваження, да, зауваження щодо припинення вказаного правопорушення. Да. Він почав вже праздноватись Великдень. Да, він почав святкувати Великдень завчасно, скажімо так, на прохання на блокпості на в'їзді до міста пред'явити будь-який документ, останній відмовився. Да, чим винен вказаний конфлікт? Так воєнний час, повинні його затримати? Повинен, ну, є в нас особи, які не зважають на військовий стан, на тимчасові заборони, які діють у нас відповідно до рішення військової адміністрації, і продовжують нехтувати певними правилами. І в результаті вони попадають сюди. В результаті вони попадають до відділення поліції, де притягуються до відповідальності за певні вчинки. І, мабуть, ще раз варто нагадати, особливо громадянам, що попивають, Україні іде війна. Наше місто знаходиться у прикордонній смузі. Носить з собою посвідчення особи ви просто зобов'язані. І особливо при в'їзді та виїзді з міста. Хамити на блокпостах – ну, це понад нахабство. Абсолютно ризиковані дії. Ось так чинять на блокпосту у Чернігові з неввічливими громадянами. Так що вам, громадянин ПХ, просто пощастило. Попались надто спокійні представники роти охорони. Бо на ваше запитання... А то що? Сядь в машину і сиди. Що буде? Повинна бути така відповідь. А далі кайданки, поліція і, мабуть, суд. А можливо, і срок. А в Києві громадянам призовного віку, нагадуємо, від 18 до 60 років, патрульна поліція оголошує безпрецедентну акцію. Під час війни всіх неввічливих на блокпостах, порушників комендантської години та грубих порушників ПДР очікує спеціальний приз. Крім адміністративної відповідальності, вони отримують спеціальний подарунок, направлений на військово-лікарську комісію з подальшим оформленням до підрозділу Збройних сил України. У нас поки що такого нема.
На жаль.